ну, як вже було сказано, звуть мене Віктор Малейчик. Я працюю iOS девелопером, але з цікавістю завжди дивлюсь на інші платформи, на Android і, зокрема, на всякі кросплатформені штуки, такі як Flutter і Kotlin. І, власне, про них я до цього розказував. Але на той момент, коли я розказував про Kotlin Native, він все ще був досить сирий. Це була версія 0.8. І були проблеми з боку IDE в плані підтримки Kotlin, тому що ми не могли ні на чому майже писати, крім апкода. І деякі з цих проблем лишилися, деякі проблеми все ще існують. І зараз я про це розкажу. Але спочатку хотілося б сказати про таку штуку, яка мене дуже здивувала. Це... Так, наступний слайд. Це мені раптом трапився такий стартап CrossMobile, і вони пропонують такий кросплатформений SDK для різних платформ, для iOS і Android. І я їх зустрів на веб-саміті. І я так з цікавістю до них підійшов, я почав розпитувати, що ви робите, і очікуючи, що зараз вони мені розкажуть щось про Kotlin Native, про те, як вони почали його використовувати. А виявляється, ці люди все ще роблять це за допомогою JTO Objective-C, це гугловий цей транслятор, і вони ще навіть не зарелізувались, вони в беті. Тобто все ще в розробці, така досить стара технологія. І це якось було насправді сумно. Хочеться рухатись вперед. Згадаємо, що було минулого разу. Я зупинився тоді тут, була версія 0.8. Такий досить великий шлях вже пройшов Kotlin з JetBrains. Вже там є якась підтримка дебагінгу, принаймні зупинити. Наприклад, якщо ми розробляємо під iOS, ми навіть в Xcode можемо побачити місце, де у нас виникла помилка в апці. Але все ж таки якась нормальна підтримка є дійсно лише в апкоді. І з тих пір сталися дві такі важливі речі в світі Kotlin. Це спочатку вийшла версія 0.9, і це сталося в вересні. І потім в кінці жовтня оголосили про вихід бети Kotlin. Тобто фактично це вже версія 1.0, але ще бета. І от 1.0 це така магічна, я думаю, цифра. Коли дивишся на неї, думаєш, окей, це вже в них має бути реліз, тобто, значить, цим вже можна брати і користуватись. Давайте розбиратись. Дивимось на 0.9. І коли вона вийшла, вона мала такі кілька важливих, але таких же швидше сервісних змін. Тобто там покращилась підтримка різних типів, зокрема, числові типи, там, вони тепер правильно транслюються між Swift'ом і Kotlin'ом. І змінилася конкурентна модель. Тобто це котлінівські коротини, які в Kotlin'і на той час, коли вийшла версія 1.3, вони перестали бути бета, і для Kotlin Native вони теж нарешті стали доступними. І потім, коли вийшла версія 9, тобто вже 1.0, трохи ще покращилася мультиплатформена підтримка самого Kotlin в різних IDE, і вийшов Kator 1.0. Kator — це бібліотека для нетворкінгу, яку пишуть самі JetBrains. І насправді це, вона підходить як для написання клієнтів, так і для написання бекенду. І це фактично найважливіша частина нашої апки. Тобто, коли ми щось пишемо, ми обов'язково маємо спілкуватися з якимсь API, і нам на чомусь треба писати цей networking layer. І от раніше він явно має бути єдиним між iOS і Android application, але раніше у нас не дуже було на чому це робити, тому що iOS має свої нетворкінг бібліотеки, там NSURL Session, на Android Retrofit чи ще щось, і ми не могли написати цей код один раз і використати на обох платформах. Kator нарешті дає можливість це зробити, крім того, він дає можливість написати ще бекенд, все це з використанням котлінівських коротин. І це, принаймні, обіцяє бути досить цікавим і зручним. Ця бібліотека вже використовується в двох таких, мабуть, найяскравіших прикладах використання Kotlin Native для кросплатформеної розробки. Це, власне, апка для Kotlin Conf, яка написана JetBrains на Kotlin, і для DroidCon, яка, до речі, теж нещодавно була ця конференція,
вона теж написана на Kotlin Native, і вони в чомусь схожі, в чомусь мають відмінності, я далі про це трохи розкажу. І хоча треди у нас з'явилися, але ці котлінські картини, але вони насправді є не досить такими знайомими і зручними ну, для, як для Android-розробників, так і для iOS-розробників. Тому що на iOS ми маємо зовсім іншу трейдінг-модель. На Android це теж трохи інше. І тому, скажімо, з якого боку ти не приходив, це для тебе щось буде дивне нове, до чого треба буде звикати, для чого треба буде вчитися знову писати якісь бібліотеки, якісь свої засоби. І, власне, після того, як я підготував минулу розмову, я так трохи не мав особливо часу дивитися Kotlin'ом, і, скажімо, знову мій інтерес запалила конференція KotlinConf, яка була в Амстердамі, і там дуже багато цікавих штук розказали. Це, власне, був той момент, коли вийшов, коли розказали, що має бути в Kotlin Beta, коли зробили багато анонсів, і, здається, от після того якось активізувалися інші розробники, і багато чого цікавого з'явилося саме по Kotlin Native. Зокрема, з'явилася стаття на Ray Venderlip, я думаю, багато хто знає цей ресурс, не знаю, чи ви бачили цю статтю. Підніміть руку, будь ласка, хто бачив її? Не бачив, окей. Значить, буде принаймні цікаво. Вони зробили статтю про те, як писати під iOS на Kotlin, але з нею є одна проблема. Вони розказали про те, як написати UI-ну частину для iOS на мові Kotlin. І насправді це не те, що пропонує JetBrains, коли от вони просувають Kotlin. Вони кажуть, що UI має бути написаний окремо для кожної платформи на тій мові, яка рідна для цієї платформи. На Kotlin ж вони пропонують писати лише спільні частини, бізнес-логіку, нетворкінг, використовуючи той самий Kotor, можливо, базу даних, якщо знайдуться якісь зручні засоби для написання бази даних, тому що Real все ще недоступний для Kotlin Native, і нам приходиться придумувати щось своє на базі SQLite, ну, старого доброго SQLite, який нас ніколи не підводив і не підводить. І можна перейти тепер до аплікейшенів, які у нас є такими два найкращих приклади використання Kotlin Native. Це те, як влаштована апка для KotlinConf. Тут ми бачимо, що у нас використаний Kotlin для нетворкінгу. У нас є окремий модуль, який дає settings, ну, дає можливість якісь зберігати локальні параметри. База даних у них реалізована просто зберіганням таких блобів з JSON, тобто вони не заморочувалися над там, SQLite чи якимось сториджем більш продвинутим. Вони просто це писали напряму на диск. Ну, в принципі, це можна зробити, тому що даних небагато і конкретно для цієї апки це підходить. Комусь іншому з більшими потребами це явно вже не підійде. Потім вони винесли спільний Session Details Presenter і Session Details View. Вони теж абстрагували від нативних представлень, які потім написали окремо для iOS і Android. Також є інша апка від Droid.com. Вона влаштована трохи інакше. Вона використовує SQLite базу, поверх якої написана бібліотека, читається NARC. Також вони використовують SQLite, який дозволяє генерувати модельні класи з SQLite коду фактично. Також вони мають бізнес-логіку, окремий модуль для сетінгів, реактивний модуль з лайв-датою, тобто ідея в тому, що вони підписуються на якісь нотифікації подій, які відбуваються в базі даних, ну і отримуючи їх, вже якось реагуючи, змінюючи UI. SQLite — це прикольна штука, особисто я з ним не був знайомий, не знаю, можливо, Android-девелоперам вона більш відома, яка дозволяє з такого кода, ну, такого типового SQLite, тобто кода, згенерувати ось таку приблизну модельку. Це вона там не повна, там ще є, були пара конструкторів, ну, але ідею можна зрозуміти, що досить така зручна штука, і я думаю, в випадку з Kotlin Native і вимушеним переходом на SQLite це досить корисно. Також
ця бібліотека Mark, вона розшифровується Kotlin Native Architecture, вона дає такий досить базовий за своїм функціоналом інтерфейс до SQLite бази, але це вже краще, ніж нічого, і це цілком можна використовувати в реальному проєкті, щоб абстрагувати також і базу, і написати її на Kotlin Native частині. Також є ще кілька бібліотек цікавих, які можна використовувати для Kotlin Native. Це, зокрема, Multi-Platform Settings, тобто цей модуль, який дозволяє нам зберігати, який реалізований під iOS і під Android, і дозволяє з Kotlin частини якось доступатися до сеттингів. І ще один модуль для мультиплатформеного логування, бо це насправді досить корисна і важлива штука. І от що хочеться зауважити, що JetBrains, розробляючи Kotlin Native, це фактично сабсет мови Kotlin. Він має далеко не всі фічі, які має звичайний Kotlin, який біжить під JVM. Тобто, насправді, взагалі майже нічого немає. Навіть такі речі, як дата, робота з датами, ми маємо про них думати самі. Їх там немає. Тобто, розробник на Kotlin, якщо починає писати нову апку, він мусить написати спочатку багато всяких бібліотек, які дозволяють якось взаємодіяти з оточуючим середовищем. Наприклад, Kotlin Native процес, він навіть не знає, на якому треді він біжить, чи це main-thread, чи це не main-thread. Тобто ми можемо написати, що ми очікуємо, що має бути така функція, яку ми коли покличемо, вона зможе нам сказати, що який це thread. Так само ми можемо працювати з датами. Тобто ми можемо написати якусь функцію і реалізувати її для кожної платформи, яка може повернути нам поточну дату і вже в кожній частині це якось використовувати. Тобто дуже багато речей, які ми маємо одразу на наших нативних платформах, і нам про це не треба задумуватись. Ми пішли там, використали свій клас для дати, там, NSData або ще щось. Ми навіть такі банальні речі, як генерація UID для зберігання об'єкта в базу, у нас це теж вже є десь там в методах нашої стандартної бібліотеки. Kotlin Native цього всього немає, і можливо, з часом з'являться якісь такі більш розширені бібліотеки, які будуть реалізовувати весь цей базовий функціонал. Якась така портабельна Kotlin Standard Library. Наразі цього немає, і якщо ти пишеш свою апку, тобі треба купу таких дрібниць передбачити і написати. Зазвичай передбачити це дуже важко, але за потребою ти постійно на щось натикаєшся, і це мені недоступно, пішов, написав, тепер можна використовувати. Це насправді досить дратує і інколи змушує думати, що все ж таки Kotlin ще наразі не дуже готовий для написання реальних апликов. Ще однією неприємною несподіванкою було те, що хоча Kotlin Native офіційно підтримується в апкоді, і у JetBrains є офіційний плагін для апкода, але він не підтримується останньою версією апкода, яка вже існує принаймні більше місяця. У нас спочатку була в беті, тепер вона зарелізилась, але Kotlin плагін, хоча теж цей час оновлювався, все ще її не підтримує і невідомо, коли почне. Тобто, якщо ми хочемо писати на Kotlin, ми мусимо користуватись попереднім апкодом, який, можливо, не добре дружить з останнім X-кодом або ще чимось. З останнім зі свіфтом, я би сказав, він в принципі не дружить. Тобто в останньому релізі чи на повну підтримку 4.2, і якщо ти хочеш все на 4.2, то тобі треба візати новий, а щоб візати Kotlin Native, треба старий. Тому доводиться тримати кілька апкодів, власне, в мене зараз так. Бо я спочатку довго не міг повірити, що цей Kotlin плагін не працює на останньому апкоді. Навіть пішов його вручну скачав і спробував встановити, аж доки мені апкод сам сказав, ні, цей плагін я не підтримую, він для попередньої версії. Тому доводиться ось так мучитись, і я би сказав, що насправді я бачу світло в кінці тунелю, і я думаю, вже досить скоро цим реально можна буде користуватись. Навряд чи воно знайде якусь широке застосування, але для
певної кількості апок це досить дасть можливість зекономити на часі розробки. І в принципі, оскільки на Android Kotlin виглядає взагалі нативно, для iOS Kotlin частина компілюється в фреймворк і підключається як будь-який інший фреймворк, ми можемо от просто в існуючих апках почати якісь частинки абстрагувати в Kotlin і робити цей поступовий перехід. Не так довго, але те, що я хотів сказати про Kotlin, але є ще одна штука, яка відбулася нещодавно, і я просто не можу про неї сказати, це Flutter Live. Підніміть, будь ласка, руку, хто чув про цей івент, або може навіть дивився трансляцію. На Хабрі писали, взагалі багато де про нього писали. Це був такий великий івент від Google, там, здається, навіть у Львові був локальний івент з переглядом цієї трансляції. На ньому представили багато цікавих штук для Flutter. Просто мушу його згадати, тому що я на ньому теж пробував писати. І почали вони з таких фактів про Flutter цікавих, тобто 200 мільйонів користувачів флаттерських апок, там кількість девелоперів, кількість апок більше 3000 і 34-й за популярністю репозиторій в GitHub, тобто видно, що досить цікавий цей проєкт, і я можу сказати, що я тут, коли цікавився Flutter, підписався на дуже багато блогів, які час від часу щось про нього пишуть, і вони насправді були весь цей час досить активними. Тобто дуже багато всього було присвячено Flutter, різних матеріалів, і туторіалів, і всього іншого. І от одна з речей, яку вони пропонували, про яку вони розказували на Flutter, це те, що це такий скрін True Story. Я от можу підтвердити, от на тому проєкті, на якому я зараз працюю, саме це відбувається. Що дизайнер нам малює якийсь гарний, дуже ідеальний екран, там з кастомними анімаціями, переходами, всім іншим, але ми маємо обмежений час, замовник хоче результат, замовник хоче щось поклацати. Ми збираємо йому таку штуку, яка нехай не так же близько виглядає до початкового дизайну, але працює. Тому вони запропонували таку апку для малювання графіки і анімації, Flayer, яка дозволяє експортувати результати прямо у Flutter. Там, власне, в них є відео-туторіали, і вони показували, як це робиться, і це насправді дуже швидко відбувається. Тобто частину роботи по створенню анімації дійсно можна перекласти на дизайнера. Хоча, в принципі, для нативного коду у нас і до цього були всякі тулзи типу Lottie, але, як показувала практика, тут досить важко було добитися від дизайнера Lottie анімацію нормальну, яку ти можеш імпортувати собі в проєкт. Тобто, це насправді заставити дизайнерів в цьому працювати, це вже зовсім інше. Але це класний. Згодно. Але це досить проста штука. Насправді навіть девелопер може в ній розібратися, і я думаю. Або складний дизайнер. Окей. Я маю на увазі, що нам вистачить терпіння розбиратися в якійсь такій новій штуці і. В принципі, використати її для того, щоб не малювати ці всі анімації вручну. І ще одна найцікавіша штука, яку представили на цій презентації Flutter Live, це Hummingbird, проєкт, який портує Flutter на десктоп і веб. Тобто те, чого у нас спочатку не було, бо він спочатку був для iOS і Android, і хоча Dart він завжди компілювався під JavaScript також, транслювався точніше. Але прямо підтримки веба не було. Зараз вона вже з'явилася, і там у них є купа демо, там, де вони запускають ті апки, які щойно біжали на Android або на iOS, і вони їх запускають в десктопі або в браузері, вони всі швидко працюють. Вони кажуть, що в релізі це буде працювати ще швидше. Саме Hummingbird ще, це типа technical preview. Він ще не зарелізився, на відміну від самого Flutter. Але представлення цього проєкту мало ще один такий дуже цікавий наслідок для Flutter, а саме з'явився нативний в апках флаттерівський емулятор. І це реальний час,
Тобто від натискання на кнопку запустити до появи цього симулятора проходить 7 секунд. Я думаю, тепер всі згадали, як довго стартує якийсь там iOS-симулятор або Android-емулятор. Так, ні, але це насправді важливо, тому, ну, я не знаю. Колись, якщо хтось пам'ятає, були часи, коли iOS-симулятор стартував дуже швидко, майже миттєво. Зараз все апдейт. Да, зараз у нього вже є прогрес бар, коли він стартує. Якщо мені подобається iOS симулятор, згадайте, що було з Android років 2-3 тому. Коли він там було нормально. Так, але згадайте, що було з iOS років там 4 тому. Тому зараз не все добре. Тому воно все сумно, і я насправді був вражений. І воно це дуже приємно. Тому що, якщо хтось пам'ятає, коли я навіть пробив цю презентацію для Flutter'а, я дуже довго чекав, доки стартане Flutter-апка з iOS-симулятором. Ой, це було справді довго. Питання, це емулятор чого? Android чи iOS? Що це таке? Це такого абстрактного телефона. Тобто ми йому можемо сказати, бути, чи, перетворятися чи iOS-ом, чи Android-ом. Ну, ідея в тому, що це просто таке вікно, яке тобі може рендерити Flutter. Ну, от. І то, от... у нас є як стрінка браузера, чи якась вебдюшка. Ну, фактично так. Ну, от зараз... Ну, фактично це той модуль, який малює UI на кінцевій це... аплікації, оскільки так. Він не знає, де він тобто знаходиться. Тобто це не емулятор виходить? Це симулятор, так. Це фактично як симулятор для iOS, але це симулятор для Flutter. Тому він так швидко стартує. Ну і, як на мене, це дійсно покращує і, ну, пришвидшує розробку. І, так, це... Він, напевно, тільки з UI працює нормально. Так. Я подозрюю, що так. Тому що він, якщо не знає, на якій він системі запущений, реально він буде мати доступ до всього, що це система. В принципі... Знає, що робити, крутимося. Дивись, він насправді так не має доступу ні до чого системного. Да, ця штука підходить лише для девелопменту UI, тобто ти можеш початковий дизайн в ній реалізовувати. Звичайно, якісь нативні частини ти будеш реалізовувати вже хоча б в емуляторі або симуляторі, або навіть на девайсі. Справа в тому, що Flutter можна сказати, як рендеритись, яку платформу, і тому... Це досить такий приємний інструмент. Ну і, в принципі, наразі в мене все. Дякую за увагу. Якщо є питання, давайте, я можу...